Доброго вечора, я Олександра Денисенко, в ефірі новини. Сирени, які спрацювали у Чернігові сьогодні о 10 ранку, вімкнули помилково. Про це сказав директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації Сергій Болдарев. За його словами, перевірку системи проводять щомісяця в останній вівторок. Це відбувається у внутрішньому беззвучному режимі. Сьогодні ж сирени спрацювали через помилку працівника однієї з автоматичних телефонних станцій. Більше знає Наталія Гоман. 10 ранку в районі Олександрівки у Чернігові лунає сирена. Чули її і в районі П'яти Кутів. Тут гучномовці розташовані на даху облспоживспілки. Вона разів в три повторилась і кончилась. Вийшли, послухали, нігде нічого. А що воно таке? Ми не розібрались. Нічого не робила, я пішла. Ділала масаж. Все. По ідеї, це внимання, може, тривога якась. Я так і подумав, але потім подумав, що це скора допомога. Ми спочатку подумали, що це якась тривога, що навчання якісь йдуть. Дитина злякалась, внучок іспугався. В общем, все нормально, воно погуділо, потім ми перезвонили, узнали, що це учебна тривога. Система оповіщення спрацювала через помилку працівника однієї з автоматичних телефонних станцій, сказав директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи облдержадміністрації Сергій Болдарев. Перевірку системи, каже він, проводять щомісяця в останній вівторок. Це відбувається у внутрішньому беззвучному режимі. Перед тим, як зробити таку перевірку, відповідальний черговий переконується зв'язком з диспетчерами або працівниками АТС про те, що вони апаратуру перевели в режим контролю. Там просто переключення. Але ж люди змінюються. Людина заступила на чергування на одному з АТС і не перевела апаратуру перевірки сирен з режиму роботи в режим контролю. Спрацював людський фактор, і тому о 10-й годині, коли включили на перевірку лінію оповіщення, спрацювала частина сирен в місті Чернігові, яка підключена через АТС номер 3. Усього в місті 38 електросирен, спрацювали 7 із них. А саме це тролейбусне депо, ЗАЗ, ветлікарня, 5 кутів, облспоживспілка, поштехніка, Ясень – підприємство і Сіверянка. Сирени вмикають під час надзвичайних ситуацій, аби привернути увагу людей. Вони повинні вімкнути радіо, щоб отримати детальну інформацію, каже Сергій Болдарев. Система оповіщення наша дозволяє відповідального чергового департаменту в режимі онлайн включатись в трансляцію радіо. На сьогодні це УР1 і наше радіо в місті Чернігові. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. У 7 школах Козелецької об'єднаної громади через ГРВІ зупинили навчання. За словами начальниці відділу зв'язків з громадськістю ОТГ Ірини Санченко, для шкіл установлений епідпоріг 20%. Зараз у цих школах 18-19% хворих. Три школи у Козельці, а також школи у Лихолітках, Патютах, Скрипчині та Бобруйках не працюватимуть до 3 лютого включно. У зв'язку з тим, що відсоток захворюваності на ГРВІ у Семенівці досяг відмітки 20%, у трьох навчальних закладах міста – школа номер 1, гімназія номер 2 та школа номер 3 – відзавтра і до 4 лютого включно також припинять навчання. Дитячі садочки працюватимуть у штатному режимі. Про це ЮА Чернігів сказала начальниця відділу освіти Семенівської міської ради Олена Крес. Як розповіла головний спеціаліст відділу управління освіти облдержадміністрації Світлана Жук, це не перші випадки в області. Минулого тижня через ГРВІ закрили дві школи – у Журавці Варвинського та Іванівці Семенівського районів. Завтра та післязавтра учні цих навчальних закладів мають вийти на навчання. Діяльність трьох підозрюваних, яких минулого серпня затримали за вбивство чернігівського подружжя, поліція тепер кваліфікує ще й як бандитизм. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, за цей час правоохоронці встановили їхню причетність до низки інших злочинів – розбійних нападів, викрадення авто та крадіжок. Матеріали досудового розслідування свідчать, що організована злочинна група утворилася у середині липня минулого року і невдовзі трансформувалася в озброєну банду.
Грунтуючись на вже зібраних матеріалах, 24 січня слідство вручило фігурантам провадження письмові повідомлення про нову підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтею 257 Кримінального кодексу України. Це бандитизм. Її санкція – до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вбивство подружжя сталося у серпні минулого року біля пішохідного мосту через Десну у Чернігові. Чоловіка та жінку розстріляли з вогнепальної зброї, після чого викрали їхнє авто. По гарячим слідам правоохоронці затримали двох спільників – жителя Чернігівського району, який в минулому вже відбував покарання за вбивство, та несудимого чернігівця. Майже відразу оперативники поліції встановили та затримали і третього члена злочинної групи. За словами Юлії Ковтун, тоді під час обшуків поліцейські вилучили у підозрюваних вогнепальну зброю, в тому числі й автомати та ручні гранати. У Чернігівському дитячому садку номер 35 розквітли підсніжники. Разом із ними на клумбах з-під землі вибилися й інші квіти. Біолог Юрій Карпенко каже, вони сплутали січень із березнем через аномально теплу для зими погоду. Ольга Конопацька-Плєхова далі. Рвати не можна. Підсніжники на клумбі дитсадка його працівники помітили 5 січня, каже завідувачка Наталія Морозова. Відтоді вони підросли та розквітли. На клумбах вилазять і тюльпани вже вийшли, почали розквітати первоцвіти. Дві примули вже розцвіли. От, ну, напевно, із-за того, що така аномальна зима. Це підсніжник білосніжний – вид, який росте на півночі України. Біолог Юрій Карпенко пояснює, розцвіли квіти серед зими з декількох причин. Перша причина – дійсно аномально тепла зима, яка дозволила весняним рослинам, ефемероїдам швидко тронутись в ріст і навіть заквітувати. Другий фактор – що ця місцина, перше, в затишку знаходиться, по-друге, тут знаходиться кілька шахт, які також дають тепло, а по-третє, через цю клумбу проходить водоток. Юрій Карпенко каже, пробудились і інші весняні квіти, переважно цибулинні та деякі декоративні рослини. Тюльпани, нарциси, крокуси, як форзиція, яку ми бачимо навесні жовто такою яскравою, бузок, вони все-таки реагують на те, що температури позитивні в день, але рятує їх від активного росту те, що вночі температури від'ємні. Зі слів біолога, якщо температура повітря сильно не знизиться, рослини, які вже прокинулись, не загинуть. Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Два рахунки за газ. Як платити за новими правилами? Як визначається вартість споживання та доставки газу? Про це сьогодні в студії «Теми дня» говоритимуть із комерційним директором «Чернігівгазу» Сергієм Савченком. Дивіться в ефірі «UA Чернігів» о 19:20. А перед цим у 7:00 вечора вмикайте новини. Тоді й побачимось.